Привіт, друзі. Оце в відпустці я мріяв якось сходити на копчик, але виявилося, що мій апарат, металошукач, лежав просто півроку вдома і розрядився в ноль, а це для літійонового акумулятора видалося смертельним. І часу є де полагодити, є де мені зроблять, а це займе якийсь день-два, я не хочу їх втрачати. Ну, коротше, і все одно випав в мене момент, що я вискочив на річку з магнітом знову на Уманку, тільки трішечки в іншому місці. І, знову ж таки, великих скарбів немає, це звісно. Але щось та і було, і були емоції. Отже, дивимося далі. Так, і не забувайте ставити лайки, особливо, хто просто так зайшов і дивиться, підпишись, тобі це нічого не вартує, але зараз YouTube дуже любить, щоб підписувалось. У нього трошки знову змінилися налаштування там. І YouTube хоче, щоб одразу підписувалось. Так що підписуйся, не забувай. Отже, під'їхав я під місточок, роздивився, думаю, одразу під містом, думаю, може щось буде. Розпакувався, гледівся, закинув. Ну, не дуже те пощастило під місточком, нічого там не було. Кілька разів я, це звісно, я вже все не знімав, бо нема сенсу знімати і розтягувати час. І то тут затягнулося в мене. Це відео коротеньке, але це в основному то, що я хоч трошки відчував, що щось тягнеться. Це зараз вже десь там приблизно півгодини пройшло, разів там 10-20 закинув. Бачите, змістився на інше, там до дерева. Нічого, взагалі нічого. Трошки настрій впав. Потім перемістився далі по берегу трошечки. Бачите, закинув. Бачите, я такий на розслабоні. Ну, тобто, я думаю, я просто відпочиваю. В принципі, це на той відпустка. Але в якийсь момент, в принципі, щось я можливо, я так подумав, що мені треба все ж таки брати більш такий потужний магніт. Бо цей все ж таки на 350, він на відрив, він слабенький. І от тут, десь тут понад бережком відчуваю, що щось він чіпляє, але тягнеш і відривається. Тобто щось там лежить на дні, а це приблизно 1,5 метри глибина, в воду лізти я не хотів. Тому так, пробував, не вийшло. Такий момент, коли відчуваєш, що там під водою щось чіпляється, все одно намагаєшся до останнього. Я все, бачиш, кидаю в ту ж саму луночку, як то кажуть. Десь от понад бережком прямо щось є, але не, ну, от, кожен раз витягаєш, а воно от відривається все. І вже подумки думаєш, та можливо це звичайно там, мабуть, це корені чіпляють, а я думаю. Бо буває таке, що здається, що щось воно піднімає, але це насправді це корені. І бачите, нічого немає. Я вже думаю, там може вже додому вертати. І тільки оце подумаєш, опача, і ось воно де. Ну так, якась залізяка, я не знаю, дріт якийсь чи щось таке, ну сталеве якесь, а потім і цвяшок. Ну якщо є цвяшок, то вже не дарма сходив, не дарма. А ось що було далі, то взагалі було весело. Ось, що буває на таких от, на магнітній рибальці. Буквально потягнув в тому ж самому місці, скільки вже витягав. І на 10 чи 15 раз ти тягнеш і оп, зачепила. Я ще подумав, може щось таке важке і не може відірватися, хоча думаю, ні. Прям відчув, що трошки смикаєш лівою вправо, пробував, щось тримає. І ось я занурив камеру під воду. Добре, що вона в мене з собою в боксі була. І точно, коряга, бачите, чітко в щілину отак от застрягло. І що я зробив потім? Це було десь хвилин 30 чимось за кадром залишилось, на жаль. Коротше, був момент, що я хотів вже відрізати ножем цей канат та й піти, думаю. Але ні, потрошки подумав, посидів і рішення знайшлось. І ось магніт у мене. Бо валялася коряга, я корягою вздовж канату підштовхнув і він вискочив.
Реально вже думка була така, все, ну не витягається, під водою лізти не буду, мокнути, всі діла, думаю. Вже думав, реально, а нож завжди з собою, все. От. Думав, зараз чиркану його, і все, і поїду додому, ну думаю, ну мінус магнит, все одно вже скоро відпустка закінчується, а ще може півроку, може більше, додому не попаду, думаю, так що, ну, геть з ним. Але ні, завжди в такі моменти треба думати, треба. Оцю емоційну таку складову відкласти, видихнути і, бачите, все ж таки, да, я, от би, якби я оце першу думку втілив, одразу психанув би, різанув би і поїхав би додому, був би без магнита, без емоцій, як то кажуть. А тут, виходить, я трошки посидів, видихнув, емоції йшли, думаю, і почав шукати рішення. І бачу, зразу дивлюся, що я можу. Оце, по-перше, камеру. У мене не було спеціального там якось приспособу, щоб я закріпити. Побачив корягу. На корягу намотав, у мене було в кишені, ну, рюкзака завжди є трошки ізоленти. От намотав, прям такий, виходить, імпровізований штатив. Занурив, хоч думаю, хоч подивлюся, що воно. Може там дійсно якийсь метал тримає. Побачив, що коряга. Ага, думаю, і вона чітка щілина. Ото ж вона і тримає на натяг. Ну, значить, треба підштовхнути чимось. Ото почав шукати якусь корягу, щоб була рогатинкою. Це все за кадром залишилось, на жаль, бо, бачите, було мені вже ну, шкода часу, щоб я оце знову відрізав камеру, ставив, бо я з собою тільки екшенку взяв, про всяк випадок. Не думав, буду, щось буде, що тоді буду знімати. Ну і коротше, оце я ж так от знайшов корягу, що буквою У там на кінці. І підштовхнув, виходить, не корягу, таку гілка така, патичина здоровена така, вийшла довга, метрів 2-3 якраз, і от в одній руці тримав її, в іншій тримав канат, і отак підштовхував вперед, і виштовхав, виходить, магніт, і вийшло все добре. І я дуже був радий, думаю, о, сам на себе думаю, оце хотів би вже відрізати, і все, залишив би магніта. Отже, такі моменти, це як-то на кінець років 15-20 тому, як в цій самій ситуації, я, мабуть, таки відрізав би. А зараз трошки вже з віком, то й думаєш, ні, треба думати. На цьому все. Дякую за увагу. Таке коротесеньке відео. Кому сподобалось, ставте лайк, не забувайте. Ну і хто так подивився випадково і не підписався, краще підпишіться, вам це нічого не варто, а мені буде приємно, і канал це... Трошки піднімаю вверх. Пока.